Це моє сонечко. Я тебе кохаю і дарую тобі твої руки, своє серце. І дарую, буду дарувати тобі твою ніжність. До смерті. Зверніть увагу, що ці вази наполовину лише заповнені. Це тому, що ви є лише половинкою один одного. А об'єднавшись, ви стаєте одним гарним, гармонійним. Початку сімейного життя. Хай воно буде таким безхмарним і яскравим, як ця ваза. Віталію та Анжело. Мудреці вважають, що світ тримається на трьох китах. Сімейне життя також тримається на трьох китах. І перший кит сімейного